Отже, привіт, Україно, і слава українським добровольцям! Сьогодні, 14 березня, відзначається цей день. Це ті люди, які в 14-му році, можна сказати, в чому були одягнені, хто що мав, відправилися прямо з Майдану на тренування і зразу ж потім на лінію зіткнення, яка ще була бозна де, і бозна зрозуміло, де вона взагалі знаходилася, які захистили нас в 14-му році, які захищають нас і по цей день, і сьогодні на марші добровольців теж те саме робили, попереджаючи нашу владу, новообраних цих нових людей, нових ліц, хуже не буде і так далі, попереджаючи їх про те, що патріоти в Україні є, і вони просто так не дадуть злити Україну. Що, власне, і робить зараз ця вся шушера, яку наобирали люди, які передивилися серіалів. Ну, це таке, це тема дуже важка і дуже довга тема. Не для того, в принципі, я записую цей відос. По-перше, це ще раз подякувати всім цим добровольцям, які не сиділи на місці, на відміну від нас всіх останніх, а зайнялися захистом нашої держави. Хочу в них просто попросити пробачення, бо я знаю, що мене багатько хто дивиться із атовців, із добровольців, я спілкуюся з деякими із них по переписці, телефонному режимі. Хочу попросити пробачення просто за недолугих українців. Не за тих, точніше, які, ну, живуть десь в паралельній якійсь реальності, і до сих пір до них ніфіга не дійшло. Їх просто треба було б в окопчик кинути замість вас, щоб вони тоді все зрозуміли. Ну, балаканиною тут не допоможеш. Сьогодні ж ми знімаємо цей відосик по нашій темі, по темі сільського господарства. Ви думали, що хуже не буде, що зниження цін на продукцію 30% в середньому, бо зна чого і про що, підвищення деяких податків, закон про негабарит, там ще якісь нюансики, які так чи інакше нас всіх стосуються. Ви думали, це все? Ні, хлопці, це не все. Посилання на сайти я залишу в описі. Просто так уже аж смішно. Ви знаєте, реально, коли при владі клоуни, то клоунада відбувається реально і в державі. Тобто просто клоунада. Значить, законопроект номер 3131, який планується до розгляду. Він вже поданий, виходить, в Верховну Раду. Він планується до розгляду 20 березня. Про що йдеться? Йдеться про те, я, в принципі, зроблю, напевно, зачитаю просто цитати, якби люди вже розжували до мене, просто зроблю таку ремарочку невеличку. Значить, базове підвищення податкового навантаження на землю, згідно поданим слугами народу законопроектом номер 3131, про детінізацію сільського господарства становить від 8 до 25 разів, вважає експерт економічних програм Українського інституту майбутнього Данило Монін. Про це пише, ну, пропозиція.com, там я посилання, як і казав, я додам. Таким чином, за середньої нормативної вартості землі в 25-30 тисяч гривень за гектар, і маючи сільгоспземель у розмірі 40 мільйонів гектарів, слуги народу хочуть збирати 100 мільярдів гривень обов'язкових до сплати податків на землю. Фактично це 2,5% ВВП згідно ВВП з ВВП 2019 року. Але це ще не все. Слуги народу подумали ще й про самих дрібних селян, які мають до 2 гектарів землі. Раніше вони мали пільгу, тепер цю пільгу хочуть скоротити до 50 соток. Так депутати від правлячої більшості запропонували, що
Податок можна зменшити через відрахування з інших сплачених податків, але зрозуміло, що насамперед постраждають малі фермери, адже там робота зазвичай проводиться у вигляді всього домогосподарства і немає виплат податків у вигляді зарплат своїм родичам, зазначив Данило Монін. Ну, тобто, можна сказати, як у нас, ми працюємо, якби там свиней тримаємо, корів, ну, хто нам, які зарплати, хто кому платить, які податки, хто куди відчисляє. І звідкіля відчислять, якби, якщо там господарство там до скількох то голів не оподатковується. Але, тим не менш, у нас в бюджеті ж дірка. Експерт також додав, що законопроект 3131 вбиває тваринництво в Україні. В середньому тваринництво вимагає на одну корову від 0,5 до 1 га землі з урахуванням заготівлі кормів та випасання тварин. За середньою вартості поставленого податку зобов'язання в 2500 гривень за гектар, отримання дотації на корову в 1500 гривень виглядає як насмішка. Все це призведе або до зменшення поголів'я худоби, або до збільшення собівартості молока та сирів. Таким чином, слуги народу своїми діями хочуть знищити ще одну галузь, наївно думаючи зібрати більше грошей у бюджет. Щодо спрощеного адміністрування, ви уявляєте ефект, коли 7 мільйонів власників отримують листи щастя з розрахунками оплати за свої паї. Водночас законопроект передбачає, якщо ти продав землю або здав в оренду, то орендар платить зобов'язання. Що буде з вартістю сільгоспземлі, коли величезну кількість паїв та дрібних ділянок з 0,5 до 2 га виставлять на продаж, не бажаючи платити величезні апетити держави, ціна суттєво впаде, зауважив Данило. Ймовірно, припускає експерт, що це є мета авторів законопроекту, треба ж якось змусити продати або здати в оренду свої паї за безцінь. Адже якщо не здаси, то ти отримаєш величезний податок. Ось і придумали, як замість розвитку фермерства знищити його, залишивши лише велике товарне виробництво. Або, може, це підготовка до Голодомору. Отак. Отак. Я додам пару сайтів. Це, виходить, прочитав я з пропозиції сайтик, газета, походу. Ну, так. Да. Головна платформа для агробізнесу. А є ще Агрополітком. І тут ще, тут більш розлуго, коротше кажучи, сам текст законопроекту викладений щодо чого, хто подав, хто відмітився, як то кажуть, автором цього законопроекту. Ну, тут в основному слуги народа, чи слуги урода, чи Бог його знає, чи вони там слуги. Коротше, ну, пацани не дощитують, в общем, бабла в бюджет і надо ще. Я так розумію, якщо підсумувати це все діло, що це виглядає наступним чином. Ви, ну, багато хто з нас, одноосібники ті самі, так звані одноосібники. На сьогоднішній день те, що вони тут пишуть, що вони там недоотримують податків, це все маячня собача. Максимум, що вони можуть недоотримати податки, це з великих своїх агрохолдингів, у яких мертвих душ купа, там ще якісь неучтенки якоїсь там державної землі, яка за безцінь або дається, або взагалі ніде не проведена. Дуже багато ж земель в бур'янах стоїть, ну реально навіть у нас є такі землі, ну зараз уже потроху розтягуються, але до цього було дуже багато земель, ну, які просто тупо не обробляються. І що це в собі підособлює? От ви одноосібник, ви самі там, у вас тракторець, там ви обробляєте все. По-любому всі вже, ну 99% платяться всі податки. Це і подоходні, це і за землю платиться. Зараз везде громади, все везде на учеті стоїть. Якби вже не ті часи, коли там дійсно за землю мало хто що взагалі платив. Можна сказати, 99% все вже платиться. І що вони хочуть? Ви одноосібник, займаєтесь самі, щоб ви, получається, от по нашій орендній платі, от у нас зараз на сьогоднішній день десь чистими пайових получає десь 2200 гривнами, ну, за гектар. Податки ми платимо з цих же ж грошей за пайовика, тобто пайовик получає чистими на руки. По договору, по офіційно зареєстрованому договору в Держкомземі, ну, коротше, все як повинно бути.
І виходить так, що ви самі займаєтесь, ви не хочете нікому здавати в оренду і не хочете продавати, значить ви будете платити, грубо кажучи, державі орендну плату, це тільки за землю, і ніхто ж не відміняє ні подоходнього там налогу, податку цього налогу, яка різниця, в принципі, суржик є суржик. Ніхто всіх інших податків не відміняє, просто додають. Якщо як орендарі, тут сказано, от ми орендуємо землю по договорам, все офіційно, у нас кожна сотка, можна сказати, під розпис. Ну немає, реально немає лишньої сотки, де б там, типу, можна було по чорноті його обробляти. Все всюди рахується, всі чітко рахують, щоб ти до мене не заліз, я до тебе не заліз, все нормально. А якщо по орендарям рахувати, то, виходить, ми трошки своєї там землі трошки орендуємо, і виходить, що я должен віддати господарю, грубо кажучи, 2200, ну, там з податками десь до 2700, десь отак виходить, ну це що раніше виходилось. І ще, грубо кажучи, там хай 2000 з гектара, ну майже 5000 гривень, це у мене входить, буде входить тільки на розрахунок з орендодавцем і державою. Ось так. Ну, я так це розумію, що хочуть просто підняти ставки, і ставки підняти просто капітально. Я не знаю, що це таке. Ну, тут, звісно, є їхні цілі. Навіщо вони зробили цей законопроект? Зараз тут десь було. Ну, ціль, як завжди, світла і тільки для найкращих, як то кажуть, побажань, все для народу. Зараз я знайду, тут просто дуже багато написано. Значить, ага, цілі та механізми реалізації законопроекту 3131. Ліквідація тіньових відносин у використанні земель сільськогосподарського призначення та забезпечення рівнонапруженого оподаткування доходів, одержаних від такої землі всіма її власниками та користувачами. От мені подобається тут слово рівнонапруженого. Коротше, всіх хочуть раком поставити з одним кутом атаки, з одним кутом нахилу, щоб ніхто не нижче стояв, ніхто не вище. Ну, я думаю, вище ніхто не буде стояти, буде ще нижче, коротше. Якщо ми стояли отак, то ми отак будемо на 90 градусів, коротше, стояти усі з цими податками. Там багато чого написано, коротше, посилання я додам, ну просто от реально, нереально, там не на 100 гривень, не на 200 підняти, а зразу 2500, от, типу, ну, з оцінки землі, з гектарної оцінки от землі. Ой, я не знаю навіть, що сказати. В голові така каша зараз взагалі, скільки хочеться сказати. І з іншої сторони, не хочу наказати собі на якусь статтю, бо я бачу, що у нас продвигається це діло, як в Кацапщині, виходить, вже багато, щоб не балакали, бо можна получити статтю. Як дехто підписує в Мінську, зливає Україну, ну то, в принципі, нормально, а ти, якщо щось ляпнеш, то можеш добалакатися. Тому, якби, не дуже та й хочеться, якщо чесно. Так що, так от. Отакі справи. Отак от передаю привіт всім, хто говорив, що хуже не буде. Порошенко клятий, це як його, Баригай, да, Баригай його називали. Ну, не тільки Порошенко, і старі оці всі, виходить, олігархи, і все, хто були в депутатах, виходить, лучше були олігархи, вони хоч, вроді би, не так дерли, я не знаю, ну, здається. А так тут, виходить, ребята хочуть, ну, як завжди, в принципі, як весь час за всю історію України, в принципі, на колгоспниках виїжджали, ну, на тих, хто працює. А тут, виходить, ну, взагалі вони, ну, супер-клас хочуть зробити. Щоб ви, ну, просто. Відос записую ввечері, 7:30 вечора, так що, бо, ну, раніше просто мене взагалі так бомбило, що я б тут такого набалакав собі на декілька строків. Особо, як там, строга-строгача, коротше. Так що, отакі справи.
Повторюю, що хто хоче ознайомитися, будь ласка, на сайті. Ну, хто буде писати, що там є та і раніше била, є та фейки, ну то таке, будете сразу в бані у мене сидіти, мені по барабану на таких. Якщо фейк, я обома руками за, Боже, я тільки буду радий. Хоча ця тема вже давно на слуху. І дійсно, якщо заходити на сайт Верховної Ради, то цей законопроект є зареєстрованим під таким номером, оці всі прізвища, хто там його автором явився. Скільки їх тут? Ну, раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Коротше, дофіга їх тут, чоловік 30 як мінімум, а може і 40. Отак вони 40 чоловік за круглим столом думали, як же ж колгоспників іще надуть. Ну, чекаємо. Чекаємо 20 березня, якщо таке буде, якщо ще буде та влада, то 20 березня, що вони там будуть вирішувати на своїх цих пленарних засіданнях.